восени у Львові стартує нова програма співфінансування ремонтів житлових будинків. Скористатися грошима з міського бюджету зможуть мешканці будь-якого багатоквартирного помешкання. У новій програмі чітко вказані частки, які вноситимуть місто та мешканці будинку. До прикладу, ремонт аварійних споруд мерія оплачуватиме повністю. Якщо мова йде про невідкладні ремонтні роботи у будинку ОСББ, то з міського бюджету відшкодовуватимуть 90% від вартості робіт. Чи співвласники даного будинку розробляють проєктно-кошторисну документацію, дають на експертизу і подають ці документи до міської ради. Після цього укладається договір про співфінансування. В договорі визначається чітко відсотки, скільки відсотків оплачує місто. Після цього міськрада проведе тендер і визначить підрядника, опісля розпочнуть ремонт. Програма співфінансування розрахована на 2 роки. Після цього у ратуші проаналізують її ефективність, внесуть правки і погодять на постійній основі. За попередніми розрахунками, на втілення програми потрібно понад 100 мільйонів гривень.